Україна святкує 26-ту річницю незалежності. Головною подією святкувань став військовий парад у центрі Києва. Вперше разом із українськими військовими та курсантами Хрещатиком крокували іноземні армійці. З Британії, Грузії, Естонії, Канади, Латвії, Литви, Молдови, Польщі, Румунії і Сполучених Штатів Америки. Дмитро Грінченко докладніше. До 2000 глядачів і понад 4000 силовиків. Стільки, за даними поліції, було в середмісті Києва під час ранкових урочистостей. На підступах до Хрещатика поставили металошукачі. Декому довелося чимало чекати. На годиннику вже більше як 10-та, на Хрещатику почався парад війська. От черга охочих його побачити тягнеться аж на вулицю Михайлівську. Сергій Стас про себе каже, заробітчанин. Приїхав із Чикаго, взагалі ж мандрує за 30 років. На паради йде з рідними. Трохи спізнилися, бо робили онучці зачіску. Чоловік каже, Україна стає іншою. Фантастичний волонтерський рух. Я в цьому приймав участь, мені дуже це подобається. Міняється суспільство, мені подобається 20-річні. Люди цей вік подобається, вони більш перспективні, більш просвітлені, більш активніші. Наталя Кримчанка поїхала з півострова після анексії. Розповідає, ходити в Києві на парад – уже сімейна традиція. Мені поступають дзвінки на телефон від моїх рідних, близьких, друзів, кримських. Всі поздравляють з праздників. Некоторі навіть пишуть, що вони пішли на роботу сьогодні, дивляться парад. Разом на Хрещатик прибув президент. Міністр оборони Степан Полторак привітав військові підрозділи і прозвітував Петрові Порошенку. Верховний головнокомандувач запевнив, Україна готова дати жорстку відсіч агресорові. Незалежність дала нам шанс, якого ми не можемо змарнувати. Дивимося в майбутнє, ідемо вперед. Погляньте на цей Майдан. Не на трибуну, а на плац. Тут перед вами є справжня еліта українського суспільства, наші захисники і гаранти нашої незалежності. Полеглих захисників згадали хвилиною мовчання. Найвідважнішим вручили державні нагороди. Героєм України став лейтенант Василь Тарасюк. Він показав себе в боях за Авдіївську промзону. Геройське звання посмертно надали капітану Євгену Лоскоту. Оборонець підірвався, щоб не потрапити у ворожий полон. Євгенову нагороду отримали його мати та син Тарас. Військовим формуванням вручили бойові знамена і присвоїли почесні імена. Бойовий прапор зі стрічкою почесного найменування імені Петра Дорошенка отримує командир бригади полковник Володимир Мусієнко. Парад відкрили наймолодші ліцеїсти-погунівці. За ними йшли прапороносці, зокрема зі знаменами підрозділів доби Української революції. Прапор першого українського полку імені Богдана Хмельницького, який був сформований у травні 1917 року, а 28 липня зазнав перших втрат у боротьбі з російським агресором за незалежність України. Маршували Хрещатиком понад 3000 людей, представники різних родів військ, силових структур, навчальних закладів, ветерани-атовці та військові музиканти. А також армійці з країн НАТО. Їхні міністри в цей час були на трибуні. А з боку Михайлівської все ще стояла черга. Повертаються армійці з інших країн, які брали участь у параді. Люди, що стоять тут, зустрічають їх оплесками. Коли ж прибрали кордони, глядачі параду стали відвідувачами виставки військової техніки. Особлива втіха дітям. Михайло на парад прийшов із родиною. Оглядати машини не квапляться багато людей. Каже, парад сподобався, хоче без техніки. Забракло. Хотілося, щоб проїхало, прогоркотіло. Розумію, що техніка потрібна на більш важливих ділянках. Тому виставка техніки, мабуть, доречна. Виставка «Міць нескорених» – це 67 зразків бойової техніки та озброєнь. Частину згодом передадуть на фронт допомагати атовцям боронити кордони. Дмитро Грінченко, Сергій Тищенко. Новини на Першому.